Божьє молодіжне зібрання проводимо її щоп'ятниці. Я являюсь керівником молодіжного зібрання. Якщо у вас є бажання разом проводити гарний час, спілкування з гостинцями, можете підходити до мене, я поясню, як ми збираємось, який час, більш конкретніше. Лесічка, запрошуємо тебе, порадуєш нас співом. Свічку поставити, на Різдво піти, і може й випити вдома разом з усіма. І оце я віру, що Христос народився. А я хочу вас запитати більш так конкретно. Чи бажаєте ви вірити так, як навчав Ісус Христос в своєму слові? Ось де важливе питання. Бажаю.
спасенных льется песнь, звучит хвала в сердцах. Исчезла смерть и тень, и жизнь течет рекой. Ведь Иисус воскрес, взрывается хвалой все воинство небес. Святый, святый Иисус, святый, святый Отец, святый, святый Святой Дух живого Бога. Пострадал.